Паводкова хвиля, прощання та розподіл коштів. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми ми розкажемо про те, що відбувалось на Закарпатті протягом інформаційного тижня. Тож сьогодні дивіться про таке. Небезпечна вода, паводкова хвиля. Про бюджет, кошти та децентралізацію. Прем'єр зустрівся із регіональними журналістами. Ціна перевезення. І ще раз про новий громадський транспорт. Передоплата за газ. Кому і за що? Реконструкція в гірських районах. Відновлення соціальних об'єктів за кошти субвенцій. День ліквідатора. Борці з мирним атомом. Також у випуску дивіться про те, чому в Хусті визнали пріоритетом дороги, про те, що Закарпаття вже незабаром матиме стратегію по ремонту доріг, про те, що вирішували депутати міських та районних рад, як переселенець не отримав субсидії та чому і хто з ним судиться. Про це все вже дивіться за мить, і знову Закарпаття прощалося із загиблим героєм на цьому тижні. Тож війна й надалі забирає закарпатців. У зоні АТО загинув боєць з Берегівщини. 24-річний Михайло Кушнір отримав смертельне кульове поранення. Військовослужбовець був родом з Береївського району села Батрадь. Боєць рівно місяць не дожив до дня народження. Прощались з ним у п'ятницю, 15 грудня. Протягом тижня Закарпаттям вирувала негода. На початку тижня вона спричинила підтоплення, знеструмлення та снігові затори. Через підняття рівнів води в річці Боржава підтопило автошлях та сільськогосподарські угіддя біля села Великі Кум'яти Виноградівського району Вільхівки та сільця Іршавсько. Стався також перелив через автомобільну дорогу Шаланки Кум'яти. У Мукачеві вода почала виходити на береги. За добу зранку вівторка до середи рівень води в річці Латуриця в межах міста суттєво зріс. Протягом доби у Мукачеві зафіксований підйом рівнів води у річці Латориці на більше ніж метр. Загрози підтопленню поки немає, все ж внаслідок інтенсивних опадів, а відтак підтоплення лівого берегу річки Латориці тимчасово обмежено подачу води із водозабору Чинодієва. На Великоборізнянщині, Перечинщині та Ужгородщині суттєво піднялись усі річки без винятку. В інших районах Закарпаття, селах та містах ситуація схожа. Річка Уж суттєво вийшла з берегів у межах міста Перечин. Вода підтопила сільгоспогіддя та навіть дійшла до очисних споруд та водозабору. Жителі Перечина залишились без води через підтоплення центрального водозабору. Внаслідок негоди на Іршавщині підтопило сотні гектарів сільськогосподарських угідь. Про історичний рівень води в Латуриці стало відомо наприкінці тижня. Найбільш загрозлива ситуація склалась в низовині річки Боржава на Іршавщині та Виноградівщині. На ранок суботи між селами Сільце та Вільхівка вода вийшла з берегів і перелилась через трасу Мукачево-Рогатин. Підтоплено близько 150 метрів дорожнього покриття, автомобільний рух перекритий. Об'їзд автотранспорту здійснили через Іршаву, Довге, Липецьку Поляну та Хуст. У селі Вільхівка підтопило близько півсотні підвалів житлових будинків. Нижче за течією Боржава також вийшла на заплаву підтоплені парникові ділянки в Заріччі і Великих Кум'ятах на Виноградівщині. Пан Михайло не може оговтатися від побаченого. Кілька днів тому він тільки встиг доробити у будинку ремонт, а сьогодні вся оселя у воді. Він на телевізор і у більшості кімнатах води до кісточки, у ванні і взагалі по коліно. Від побаченого чоловік немов втратив дар мови. На дворі взагалі рівень води сягає близько метра, всі будинки на вулиці Шевченка плавають. До своїх осель люди можуть тільки підпливти на човнах. Допомагає йому цьому невтомний рятувальник Володимир Лісовський, в якого вже друга доба безсонна. Вчора вечором до 3 годин ранку також проводили евакуаційні роботи. А зараз людей підвозимо на човнах, значить, де були підтоплені будинки. Протягом 2 днів будинки на вулиці Шевченка були у воді, а місцеві жителі до своїх осель могли тільки пливти. Тож, не маючи вже терпіння чекати на насосної станції, яка б підкачала воду, розгнівані люди перекрили дорогу державного значення. Будете страдати за те, що вони бездіють. Ми попіри пострадали, ви будете другі страдати. Всі маємо вірно на них влияти. Місцеві жителі не раз просили представників влади звернути увагу на проблему. Село топить вже вп'яте, та на цей раз паводок рекордний. У нас будинок, зведений будинок. Чоловік 10 років працював у Москві без виїзду, щоб збудувати той будинок.
Там зараз все, ми хотіли туди вже все переходити, жити. Розумієте, там матеріал у хаті, все стоїть. То все затопило. І саме головне, нас ніхто не предупредив, що буде така страшна вода. Перекрили дорогу, тому що у нас вже немає виходу. Ви розумієте, це вже, ну, у нас вже 10 років ми тут проводимо будівництво. Просто нас ніхто не чує, всі сміються. Ми перекрили дорогу так, ми перекрили ту дамбу, то не в порядку, там власті не роблять нич. Події, які застрягли у довжелезному заторі, місцевих жителів підтримують, адже розуміють, що сьогодні іншого способу привернути увагу влади, вочевидь, немає. Ну та як їх не підтримувати? Ми праві повністю, тому що треба очистити канали. Ну все, буде канали очищені, я думаю, що такого не було буде. Плавало у Вільхівці кілька вулиць, де раніше підтоплювало тільки сільгоспогіддя. На більшості із них вже воду відкачали протягом вчорашньої доби. Вчора вечором були 3 лодки, 45 сімей евакуйовано по вулиці Шкільній. І діточки, в тому числі, де казали рятувальники, треба, ми працювали до години по Києва. За останньою інформацією від рятувальників на вулиці Шевченка, де станом на сьогодні ситуація чи не найбільш критична, насосна станція вже відкачує воду. Тож, найімовірніше, вже із понеділка евакуйовані місцеві жителі зможуть хоча б під'їхати до своїх домівок. Додому вже повернулися евакуйовані жителі вулиці Миру, де вчора рівень води був близько метра. Пані Тетяна без сліз не може розповідати про вчорашні події та їх наслідки. Ми все схопили, тут вже все, вже тут сичала вода, і ми, ну, розбудили дітину сонну, і він це дуже напитив. Дуже сичала, спуцьовалася, і все, тут вже оцю фонтаном біла вода із долі. Нас вже не раз було, бо це кого ще не було. Збитки у місцевих жителів внаслідок паводку страшенні. У будинках зіпсовані стіни, підлога, меблі, техніка та мертва худоба. Підраховує матеріальні втрати наразі комісія, створена при сільській раді. Хоча місцеві скептично ставляться до їх дій, адже, за словами постраждалих, жодного разу їм нічого не відшкодовували після паводку. Ні разу не вернули. Останнє наводнення, коли було, навіть вже поздавали все, ідентифікаційні коди, впили яка сума, акти все були. Ніякої суми, навіть копійку не вернули. За підрахунками жителів Вільхівки, їх затоплює вже вп'яте, але такого паводку, як зараз кажуть, ще не було. Опади на Закарпатті вже припинилися. Рівень води у верхів'ях річок пішов на спад. Все ж у низинних районах вода продовжує прибувати. У межах Іршавського та Виноградівського районів перелив Боржава через дамбу перевищив рівень катастрофічного паводку 1998 року. Звісно, проблему потрібно попереджати, а не вирішувати її. Але для того, аби ліквідувати загрозу чергового паводку, потрібні величезні кошти, каже сільський голова. Тут питання стояло в тому, що неправильно збудували дамби. От дамба, яка захищає заріччя, вона стоїть на березі річки. Вона мала стояти хоча б у кілометрах у 2-3 від ріки, поближе до села. Цю ситуацію в корні можна виправити, якщо ці дамби перенести далі. Розумієте? Далі туди, де вони мають бути. Так чи інакше, роботи потрібно зробити, адже із кожним роком ситуація стає все більш критичною. Місцеві жителі, у свою чергу, кажуть, будуть перекривати дорогу у селі доти, доки проблема не зрушить із мертвої точки. Тятівщина, село Вонігово. Біда, що спіткала цю громаду, не може не вражати масштабністю. Внаслідок інтенсивного дощу річкова вода прорвала дамбу і затопила половину села. Кілька десятків, то й сотня будинків опинились у воді. Підвали, з ними продукти харчування, що там зберігались, плавають у прямому сенсі цього слова. Завдав шкоди паводок і решті майна. Підтопило у нас усі підвальні, дивіться, приміщення. Котел газовий затопило, повністю підвали у нас у воді, просто ви туди не зайдете тепер. Сарай затопило, картошку затопило. Усе, що було на зиму у нас, ну, з города запасло, у нас там город знаходиться. Запас на зиму, консервування, все затопило. Надвірні споруди, де селяни тримають худобу, в окремих дворогосподарствах вода накрила так, що тварин уже не можна було навіть врятувати. Власне, велику рогату худобу люди виводили з клівів посеред ночі. Щодо інших споруд, де тутешні зберігають речі та паливні дрова, стихія теж не пошкодувала, дещо зруйнувала, але залишила господарем, а дещо й забрала з собою. От нас там стоїть баня, повна води. Все затопило, безбашенка, машини, дрова повтікали. Кото буде відшкодовувати людям? Там були стройматеріали, дуже багато було. В основному люди нарікають на владу.
Дамбу не поремонтували. І зараз всі двори, все у воді. До яких пір все буде таке повторятися? Дамбу вчинив, треба було лише 20 метрів дамбу, а тепер 150 метрів треба дамбу вчинити. От так. Най вчинить дамбу, бо я там живу, та мене першу вода візьме. Першу. Збитки, яких завдала велика вода, людям чималі. Проходить високовольтна лінія, не знаю, куди вона йде, але 110 тисяч вольт. 100 практично вже у воді. Ви собі уявляєте, коли впаде, така велика лінія, коли впаде. Дамбу змило, там було змито 40 метрів, доти дійшло, що тепер 220 метрів. Постраждалих тут багато. Усі як один говорять про те, що цього можна було уникнути, якби своєчасно укріпляли береги та будували дамби, чи навіть підтримували їх у належному стані. Про проблему каже і сільський голова Вонігова. Нарікає, проблема є і їй не один рік. Ще в 15-му році дамба була розмита десь 110 метрів. В 16-му році дамба була розбита ще метрів 35-40. Ми писали всі інстанції, до ЧПК, до москаля, до стойки. Ми всі в курсі були. Але дамба наша не на балансі державному. В 93-му році в нас баланс пропала чогось. В 92-му або 93-му році. Голова села додає, проєкт реконструкції дамби є і наразі він на експертизі. Однак ним передбачено будівництво захисної споруди 160 метрів, а цього уже наразі замало. Адже зруйновано набагато більше. На даний момент плануємо завтра зрано депутати і всі опишемо, що які шкоди є. І будемо звертатися про допомогу. Я сподіваюся, що люди в місті зі мною теж. Ми будемо звертатися. Коли саме відшкодують людям збитки, те чи відшкодують? Взагалі питання риторичне, адже дуже часто постраждалі залишаються сам на сам зі своїм лихом. Річка Визниця вийшла з берегів, стихія вирує. Вже кілька дворогосподарств у селищі Кольчино підтоплено. Це дамба на річці Визниця на околиці села Кольчино, на якій шлюз підняли та вода не проходить, бо гілки дерев, сміття та побутові відходи застрягли у решітці. Річка Визниця розлилася з берегів. Ще не ці проблеми, які в нас були 2 лютого цього року, але якщо дощі не зупиняться, вони можуть повторитися. Люди налякані, напруга зростає. Тамтешні нарікають на бездіяльність водників. Майже 10 дворогосподарств підтоплено у селі Верхня Визниця. Потічок такий лісовий, так затоплює кожен раз. Чим гроза? Вода у підвалі, вода возле дома, вона там не йде, тому що вода має таке свойство, вона не йде наверх. Вода вже на дорозі у селі Верхня Визниця. Ситуація тут однакова кожний весну, кожну осінь. Тут, розумієте, тут стоїть труба через дорогу, труба десь 70 сантиметрів у діаметрі. Ця труба не має спроможності пропускати ту всю воду. В принципі, ситуація не надто критичною. Вода під контролем, але кілька домогосподарств у Великих Лучках, Кольчині вже підтоплені. Річка Латориця у межах Мукачево станом на 15-ту годину до критичної точки не дійшла. Але деякими вулицями міста ні пройти, ні проїхати. Стоїть вода, як до прикладу на Короленко. Район Бороптели плаває повністю, працюють МЧСники, працюють працівники РБУ. Район Одеської плаває, тобто Коропецький канал вийшов з своїх берегів, критично високий рівень, і тому підтоплюються райони. Райони Уральської підтоплено, район Перемоги Мукачево підтоплено, Чинадіївський водозабор Мукачево зупинено. Ми за 3 доби інформували і населення, і владу, і попереджали, що паводок буде досить великий. Концентрували увагу на тих аварійних місцях. Знову велика вода на Закарпатті. Десятки сюжетів, звернень, коментарів, прохань, благання звернути увагу на Закарпаття, на зруйновані дамби, загрозу підтоплень. Кілька років протипаводкова програма ТИСА на державному рівні не фінансується. Майже 3 роки ця програма вона не фінансується. І ще раз цей паводок показав, що цю системну роботу потрібно проводити. Не під ура ліквідація наслідків, появились кошти, і потім через рік-два вони зникли і знову нічого не робили. Потребується в межах можливості
державного бюджету системно проводити цю роботу. Черговий паводок, чергова іронія природи та людської самонадіяності. Середина грудня 2017-го стала катастрофою для області. Сама критична ситуація була, звичайно, в басейні ріки Боржави, а це по районам, це Іршавський, Виноградівський район. За останні два дні випала майже місячна норма опадів. З 9 грудня по сьогодні були сформовані три піки паводка, і кожен з них був вищим за попередні. В низовині паводкові хвилі об'єднались, як результат – черговий історичний паводок. Це Іршавський, Виноградівський і Берівський район. От на цей момент до історичного паводка ще йде підйом, в шаланках не вистачає 10 сантиметрів. От. І ми думаємо, що це досягнеться. Ріка Латориця так само досягла максимуму. По ріки Латориці теж три піка в створі Мукачево пройшло, і один протяжний паводок проходить по ріці Латориці у створі Чопа. Сьогодні, от зараз, на цей момент, до історичного максимуму не вистачає 23 сантиметри. Паводок проходить і по Тисі, він менший. Каже Володимир Чіпак, найкритичніший стан прогнозують на Боржаві та Латориці вже в найближчі дні та години. Наразі контактують з колегами зі Словаччини та Угорщини, аби понизити рівень води в річках. Поки дамби витримують, однак навантаження на них колосальне. В найближчі 3-4 доби буде така морозна нормальна погода. Це буде сприяти нам у тому, щоб понизитися. Зараз на сьогодні в всіх верхів'ях рівні води від 70 до 1,5 метра упали. Сходи з полів вода і там, де розлилась, де були підтоплення, це Заріччя, Сільце, Великі Кам'яти. В області підтоплено кількасот будинків, десятки гектарів родючої землі. Було підтоплено 221 житловий будинок, 984 дворогосподарства. Наразі, кажуть рятувальники, ситуація стабільна. Щодо руху по автошляхам краю, то зараз вже можна проїхати по всім ділянкам доріг, окрім траси Мукачево-Рогатин-Львів. Там обмежено рух між населеними пунктами Сільце та Вільхівка. У басейновому управлінні річки Тиса серед причин історичного паводку 2017 називають не тільки стихію та катаклізми, це відсутність захисних споруд, хронічне нефінансування протипаводкової програми. Проблема ще й в тому, що заплавні землі біля дамб роздані в приватну власність, що значно ускладнює роботу із ведення захисних конструкцій. Ще одна причина, яка вилилася підтопленнями, не прочищені зливові канави, каналізація не працює і найменші потічки приводять до ось таких наслідків. Наразі в області тривають ліквідаційні роботи. У Закарпаття з'явилась перша реальна стратегія розвитку та реконструкції автошляхів. Народні депутати від області Василь Петьовко, Валерій Лунченко та Роберт Горват зустрілися з ВО голови Державного агентства автомобільних доріг України Славоміром Новаком, з яким обговорили першу реальну стратегію розвитку будівництва автомобільних доріг регіону. Стратегія дозволить області отримати дороги європейського рівня та якості. Закарпатська область межує з чотирма європейськими країнами, і варто визнати, що наші дороги – це враження, здатні зіпсувати вкрай швидко. І питання давно потребувало серйозної роботи. Наразі ми з колегами рішуче налаштовані цю проблему вирішити, зазначив після зустрічі народний депутат Валерій Лунченко. Ще минулого року ми з колегами домоглися створення Державного дорожнього фонду, в який з цілого ряду джерел акумулюватимуться кошти для подальшого будівництва та ремонту доріг. Наступного року гроші з фонду нарешті почнуть поступати в регіони. Саме звідти ми й можемо виділити ресурси, необхідні для першого етапу робіт. Тепер працюватимемо над тим, щоб ця сума була якомога вищою, заявив під час переговорів народний депутат Роберт Горват. А народний депутат Василь Петьовка зазначив, ця зустріч стане початком можливої роботи як для Закарпаття, так і для Держагентства автомобільних доріг. Обидві сторони тут зацікавлені у максимальному результаті. Кінець цитати. Першочерговий акцент при розподілі фінансування та визначенні об'єктів реконструкції наступного року буде зроблено на дорогах, що з'єднують прикордонні пункти пропуску із трасою міжнародного значення Київ-Чоп. Наразі народні депутати, які зустрілись із ВО голови Укравтодору, працюють над тим, щоб відповідне фінансування було виділене вчасно та в необхідних обсягах. З 1 січня 2018 року автомобільні дороги загального користування державного значення на Закарпатті переходять у повне підпорядкування служби автомобільних доріг. Серед цих доріг, в тому числі і шляхи, що ведуть до прикордонних пунктів пропуску.
цьому тижні в Києві для регіональних засобів масової інформації за участі прем'єр-міністра провели форум «Децентралізація. Підсумки та досягнення 2017 року. Завдання на наступний рік». Володимир Гройсман розповів, вже третій рік поспіль ми впроваджуємо децентралізацію. Говорити про остаточний успіх ще зарано, але динаміка, з якою зростають місцеві бюджети, з'являються стратегії розвитку територій – це позитивна тенденція. Наголосив прем'єр і на важливості ухвалення державного бюджету та назвав його бюджетом економічного зростання. На зустріч з прем'єром поїхала і наша знімальна група, то що говорили далі, Яна Шершун розкаже. Зі слів Володимира Гройсмана, про успіх адміністративної реформи говорять конкретні цифри. З 2014 року місцеві бюджети зросли на 100 мільярдів гривень. А за 8 місяців 2017 року власні доходи місцевих бюджетів 366 об'єднаних територіальних громад зросли більше, ніж на 85%. Збільшення коштів означає розширення можливостей для успішного розвитку громад. Це і нові дороги, і садочки, і майданчики, а також інвестиції та, звичайно ж, бізнес. А тому рухатися і далі в цьому ж напрямку стимул є. А держава, зі слів прем'єра, цьому максимально сприятиме. З 1,5 мільярда до 1,9 мільярда ми збільшили фінансування відповідної субвенції, підтримки об'єднаних територіальних громад. В цілому 12,9 мільярда буде регіональна підтримка, підтримка децентралізації, в тому числі 5 мільярдів субвенцій на соціально-економічний розвиток. Ці цифри є абсолютно безпрецедентні. Разом з тим Володимир Гройсман наголосив, що знає про гальмування децентралізації в областях. На питання одного з журналістів про об'єднавчі процеси в нашій області пообіцяв розібратися з позицією голови Закарпатської ОДА з приводу реформи місцевого самоврядування. Питання об'єднання громад важливе, і якщо хтось його намагається гальмувати, він робить неправильно. Я проаналізую, що відбувається конкретно, і подумаю над тим, як я можу бути корисним. Також прем'єр-міністр презентував основні показники державного бюджету України на 2018 рік. Дохідна частина бюджету запланована у сумі 1 трильйон 155 мільярдів гривень, що на 181 мільярд гривень більше показника 2017 року. Серед пріоритетів 2018 фінансового року – збільшення видатків на обороноздатність країни на 25%, 165,3 мільярди гривень, та будівництво доріг – 46,7 мільярдів гривень, а це 4 тисячі кілометрів оновлених автошляхів і 50 мостів. Зросте і мінімальна заробітна плата. На наступний рік ми закладаємо зростання мінімальної заробітної плати 3723 гривні, ще плюс 500 гривень. Далі будемо дивитись. Якщо економіка буде нормально реагувати, ми зможемо підвищувати мінімальну зарплату, ми будемо це робити. Наступного року в Україні має запрацювати медична реформа, що передбачає нову модель оплати послуг. Замість фінансування медзакладів вводиться оплата фактично наданої медичної допомоги конкретній людині. Гроші йтимуть за пацієнтом. Людина звертається в медичний заклад до конкретного лікаря за допомогою, а держава перераховує кошти в медзаклад, у якому працює лікар, або безпосередньо лікарю, якщо він має власну практику, наголосив Володимир Гройсман. Також не забули про програму «Доступні ліки». В наступному році ми збільшуємо до 1 мільярда фінансування безкоштовних ліків. Ми розраховуємо, що більше 15 мільйонів українських громадян отримують доступ, чи буде виписано більше 15 мільйонів рецептів безкоштовних для українських громадян. Також ми будемо розширювати нозологію щодо забезпечення безкоштовними ліками. У бюджеті 2018 року заклали і видатки на підвищення заробітної плати вчителям на 25%. Прем'єр також наголосив, що до 2020 року мають зникнути черги до дитячих садків. Окрім того, у 2018 році заплановано модернізацію початкової школи. Ми 1 мільярд вперше направляємо на модернізацію навчального процесу в 1-4 класах. Я би хотів, щоб і методики навчання були сучасними, і обладнання, на якому навчають наших дітей, було сучасним і конкурентним. Тому зараз ця програма буде реалізовуватися в наступному році. Ще одним важливим пунктом, який прокоментував Володимир Гройсман – сфера лісового господарства. Прем'єр зазначив, що не помічає позитивних зрушень у цій галузі. Тим часом лісівники кажуть, їх дивує така позиція, оскільки вони практично самі себе забезпечують заробітними платами, а також всі декілька сот мільйонні надходження відправляють у центральний бюджет. Проте глава уряду зазначив, що до діалогу і пропозицій готовий. Перед тим, як виходити на будь-які протести, потрібно було б, щоб хоча б звернулись в уряд або в Мінагра з якимись пропозиціями. Ми ж абсолютно нормально, конструктивно підходимо до ефективності. Якщо буде пропозиція від лісівників ефективно розвивати господарство, ми завжди будемо це підтримувати. Підтримку в новому році отримає також аграрний сектор і наука. Окрім того, має запрацювати урядова ініціатива захисту бізнесу від так званого маски-шоу.
Ну і нарешті перед бюджетниками області почали погашати заборгованість по зарплатах. Стабілізаційна дотація з Києва, яку очікували ще з вересня, всередині тижня надійшла в область. Кошти вже перераховані в райони і надійшли у банки. З 12 грудня бюджетники почали отримувати зароблені за попередні місяці гроші. В першу чергу зарплати перераховували працівникам освітніх установ Воловеччини та Міжгірщини, де найважча ситуація. Тут заборгованість сяла більше 3 місяців. До кінця тижня з Києва надійшла і медична субвенція, яка теж піде на погашення заборгованості перед працівниками медичної сфери. За словами голови облдержадміністрації, такої критичної ситуації з виплатами в області не було вже за останні 10 років. Керівник Мукачівської міської організації політичної партії «Наш край» звернувся до міського голови. У запиті йдеться про те, що, цитую, оптимальна вартість проїзду на автотранспорті, який придбаний за кошти мешканців нашого міста, тобто за кошти міського бюджету, повинна складати не більше 2 гривень. Тому звертається терміново переглянути та затвердити тариф в межах 2 гривень по маршрутам, які обслуговуються автотранспортом, придбаним за бюджетні кошти. В разі вашого ігнорування, цитую, йдеться про це в запиті, звернення голова міської партійної організації «Нашого краю» пообіцяв подати до суду. Ну і не меншого резонансу набуло ймовірне рішення про скасування пільгових перевезень для тих, хто не має карту Мукачівця. А це жителі різних районів, гості міста або ж від ситуації. Учасник АТО приїжджає з іншого міста, а безкоштовно проїхати в новому транспорті, що обійшовся платникам податків Мукачева в понад 50 мільйонів, безкоштовно не може. Подвійні стандарти не словом, а ділом чи навпаки. Таким питанням задаються ті, хто славнозвісної карти Мукачівця поки не має. Тамара Тимофіївна все життя прожила у Мукачеві. Тут вона завжди і працювала, а як вийшла на пенсію, вирішила із чоловіком переїхати у село подалі від міської метушні. Сьогодні жінка проживає у селищі Кольчино, а в місто їздить тільки по справах чи на закупки. Пані Тамара завжди їздила у міських маршрутках безкоштовно, згідно із законом, показуючи пенсійне посвідчення. Але так було раніше. Нас попереджають, що з першого числа ми вже не будемо їздити безкоштовно. І зато я хочу йти на прийом до мера. Я працювала в Мукачево 53 роки. Тепер я вже не громадянин. Хоч я 51 рік платила всі з прибутку і за мене платили. Ну, всі податки, котрі були, всі платилися тут у Мукачево. Тож тепер пенсіонери зможуть їздити безкоштовно у нових автобусах тільки із карткою Мукачівця, яку, логічно, можуть оформити собі тільки жителі Мукачева. Якщо валідатор не считає інформацію з картки чи електронного квитка, турнікети просто не розблокують вхід у салон автобуса. За міські маршрутки я платила. 4 гривні маршрутка зараз, так? Я їздила в пенсійний, 4 гривні. Вони не возять нас безплатно. І вас це не обурює, що ви... Обурює, кому сказати щось? Я в тих людей Бог. Що це наробили? От, ну я ще мав пензію, а от ці люди, вони мають нич. Як жити, люди добрі? Як жити? Повіщте тим панам, ось наймають розума. Така ж ситуація і зі старими маршрутками без славнозвісних валідаторів, що поки також курсують містом разом із новим громадським транспортом. Водії відмовляються безкоштовно перевозити пенсіонерів, адже, як виявляється, перевізникам не відшкодували із міського бюджету збитки за перевезення пільговиків. На сьогоднішній день у місті Мукачеві, я не знаю, чому так сталося, що водії відмовляються перевозити пільгові категорії населення в зв'язку з тим, що їм не було компенсовано витрати за перевезення пільгової категорії населення за 2016 рік і з кінець 2015 року. Наскільки мені відомо, що на 2016 рік місцева влада не виділила ні одної копійки за відшкодування за пільгове перевезення населення ні одному перевізнику. На 2017 рік, наскільки мені відомо, виділили 5 мільйонів, але лише для тих автобусів, які нових автобусів, які влада закупила, а інші перевізники, 20 автобусів, які залишили, фактично залишилися без відшкодування за пільгове перевезення. Раніше компенсація за перевезення пільговиків відбувалася із державного бюджету. А от як тільки це право передали органам місцевого самоврядування, у Мукачеві стали самі вирішувати, кому з міського бюджету відшкодовувати за проїзд пільговиків, а кому ні. Як розповідають перевізники, аби отримати компенсацію з міського бюджету, їм пропонують заключити договір із соцзахистом і закупити валідатори, що коштують 45 тисяч гривень. Перевізники працюють на птічих правах. І зразу ж питання виникає, як ці перевізники можуть перевозити пільгові категорії пасажирів і отримати компенсацію їх перевезення. То
Отож, сьогодні у заручниках опинилися пенсіонери, яким законом передбачено безоплатний проїзд у громадському транспорті. І цей закон деякі органи місцевого самоврядування, зокрема у Мукачеві, перевищуючи владні повноваження, відверто ігнорують. Принаймні, у цьому запевняють юристи. Це ніяк інакше не може кваліфікуватися, крім як за статтею Уголовного кодексу «Превышення владних повноважень». Їм не треба на повноважень законом, щоб вони рішали, кого вони будуть перевозити, а кого не будуть перевозити в общественному транспорті. Юрист радить одразу викликати поліцію та інші відповідальні за безпеку руху структури. Якщо право на перевозку пасажирів на льготну в общественному транспорті нарушено, то їм не потрібно звертатися куди-то в суд або в прокуратуру. У нас в Ужгороді є Укртрансінспекція. Є її номери телефонів, пожалуйста, можна в інтернеті знайти. Туди позвоніть і сообщіть, що таке нарушення прав пасажирів льготної категорії відбувається. Вони вийдуть сюди на рейд. Это предусмотрено их нормативным актом, что когда происходит нарушение чьих-либо прав, они проводят рейд. В результате рейда они устанавливают и накладывают штрафы, которые предусмотрены законом про автомобильный транспорт. Закон про автомобільний транспорт для пільгового проїзду передбачає як спосіб оплати за проїзд електронний квиток. У Мукачеві вирішили, що в місті для пільговиків електронним квитком є і картка мукачевця. Але як буде тим, хто її не має? Про це ніхто не подумав. Нагадаємо, згідно із постановою Кабміну, введений безоплатний проїзд для пенсіонерів на міському пасажирському транспорті загального користування. Виходить, що пільговики, які не мають картки мукачевця, користуватися законним правом на безкоштовний проїзд не можуть, адже провладна більшість у Мукачеві на сесії 1 червня 2017 року вирішила, що безкоштовно їздити можуть лише ті пільговики, які мають славнозвісну картку. Ще я йшла до 1 числа по посвідченню пенсійному, а то не будуть однакі всі пільги, а не одним є пільги, а другим нічні є, бо то з села на 5 метрів дали. Неправильно, ні. Згідно зі статистичними даними, наразі у Мукачеві працює близько 28 тисяч чоловік, з яких більше половини – жителі Мукачевського району. Чи не найбільша сума надходжень до міського бюджету – податок із доходів фізичних осіб? За 11 місяців цього року ця сума складає близько 213,5 мільйонів гривень і майже 128 мільйонів із них сплатили жителі Мукачевського району, які працюють у місті. Тож виникає питання, невже громадяни, які все життя працювали і надалі працюють у Мукачеві, наповнюючи свої податками зі своїх доходів міський бюджет, не мають права, на думку міських чиновників, на безоплатний проїзд. Міський бюджет складається з надходжень фізичних осіб, які сьогодні працюють в місті Мукачево, на підприємствах, організаціях, сплачують податок з доходів фізичних осіб, а також ті підприємці, які займаються підприємською діяльністю на території міста Мукачево. Ця сума в загальному бюджеті складає понад 75%. Нагадаємо, лише за рік у Мукачеві вже виникло кілька конфліктних ситуацій, серед яких відмова у навчанні та виплаті стипендії студентам ПТУ не мукачевцям. Не менш гучним був скандал, коли у Мукачевській ЦРЛ відмовили у лікуванні жителям району. Зараз так само. Ті пенсіонери, хто не має картки мукачевця, не зможуть їздити безоплатно. Цікаво, чому таке ставлення до жителів району у місті? Відкрийте на секундочку. Я не хочу, дякую. Дві хвилинки, так я ж до вас нормально хочу звернутися. Як пільговики у вас їздять? На яких Отлично. Умовах? На яких умовах? Отлично, їздять. А поки пенсіонери мусять сподіватися або на совісних водіїв, які, незважаючи на вказівку зверху пенсіонера, пропустять, або платити 4 гривні за проїзд. І щодо ціни квитка. Як вважає фінансовий аналітик, вартість проїзду у міських маршрутках завищена. 4 гривні – це тариф, був затверджений у 2015 році. Він був розроблений на підставі тих перевізників, які практично купували транспорт за свій власний кошт, витрачали паливо і всі витрати несли за рахунок своїх власних коштів. І тому десь було обґрунтування цих тарифів. Якщо ці автобуси придбані за наш кошт, то і розрахунки тарифів мають бути зовсім по-другому. Підхід має бути по-другому, обґрунтування має бути зовсім по-другому. І я вважаю, що достойна ціна – це не більше 2 гривень.
Як каже Іван Білащенець, комунальному підприємству «Громадський транспорт Мукачева» варто би довести громаді обґрунтованість сьогоднішньої вартості проїзду. Хоча, як виявляється, цим вони сьогодні не займаються. Підприємство наразі не здійснює перевезення пасажирів, а тому не в змозі надати відповіді про пасажиропотік та кількість здійснених пільгових перевезень. Тепер цим займається нове комунальне підприємство «Мукачів Пастранс», якому комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» передало автобуси в оренду. Для чого було це робити? Ні перевізники, ні фінансисти не могли знайти логічної відповіді. Так чи інакше, для того, аби передати їх, потрібно було провести конкурс. Конкурсу не було. Має готуватися конкурс. І фактично в законі України про автомобільний транспорт немає такого питання, що тимчасово дається дозвіл на перевезення пасажирів. Такого не має бути. Має попередньо оголоситися конкурс і провестися конкурс на загальних основах. Все ж, як ідеться у звіті підприємства, на сайті Мукачівської міської ради відповідний конкурс у серпні проводили. Як його виграли, фінансовий аналітик Іван Білащенець не розуміє. Постає питання, а на підставі яких вимог вони стали переможцями? Перше, не маючи свого власного транспорту, не маючи штатний розпис щодо водіїв і так далі, і так далі. Хоча, ймовірно, пояснення цьому може бути, адже, як каже перевізник Юрій Петренко, у конкурсний комітет із визначення перевізників на маршрут загального користування беруть тільки своїх. Ми, як громадська організація «Народний антикорупційний нагляд», я є першим заступником Закарпатської області, неодноразово подавали подання в Ісконком, щоб включили наших представників. Но туди нас не включають. Як кажуть перевізники, у місті діють свої закони. І закони, прописані у Конституції, тут можуть відкрито ігнорувати, маючи свою Верховну Раду у стінах міської ратуші. Що стосується відшкодування виплат за пільгове перевезення окремих категорій громадян, то чомусь рішенням 21-ї сесії номер 482 від 15 грудня минулого року затверджено програму відшкодування цих витрат на 2017 рік тільки одному перевізнику, а саме КП «Громадський транспорт Мукачева» в розмірі 5 мільйонів гривень. При тому, що приватним перевізникам навіть за наявної заборгованості ніхто відшкодовувати перевезення не збирається. Із середини грудня безкоштовно їздити новими маршрутками, на які потратили майже 50 мільйонів коштів платників податків Мукачева з міського бюджету, який, до речі, наповнюють своїми податками і жителі району, зможуть лише ті, хто має картку Мукачівця. Як бути іншим пільговикам, в тому числі і учасникам АТО та інвалідам, які мають на це повне право? Незрозуміло. Навіть попри те, що це порушення законодавства. Мукачівці-пільговики надалі могли б їздити безкоштовно, якби не рішення міської влади та мера, але якщо міський голова проти, то, можливо, доречно було, аби народний депутат від округу, що об'єднує і місто, і район, ініціював би ухвалення закону, що забороняє пільгові перевезення. Або чиновники міста, де його син міський голова, не порушували закон. Так, це іронія, кажуть мукачівці, але поки на території міста діють закони України, пільгові перевезення для громадян мусять бути безкоштовними. Адже, кажуть, безглуздим є вкотре ділити жителів Мукачівців і жителів району, тих, хто має картку Мукачівця і хто її не отримав, на чорних і білих, партійних та тих, хто має власну думку. Ну і 35 депутатів Мукачівської міської ради зібрались на позачергову сесію, аби затвердити рішення порядку денного, серед яких найважливіше – основний фінансовий документ – бюджет міста на 2018 рік у новій редакції. Фінансовий ресурс міського бюджету на 2018 рік при доопрацюванні збільшено на 41,4 мільйона гривень та в цілому складає 1 мільярд 182 мільйони 784 тисячі гривень. Зокрема, збільшена дохідна та видаткова частина загального фонду міського бюджету на 41,4 мільйона гривень. В цілому фінансовий ресурс 66 мільйонів 700 тисяч гривень збільшено трансферти місцевим бюджетом до майже 29,5 мільйонів гривень, включаючи понад 28 мільйонів 600 тисяч гривень соціальної субвенції. Вивільнені понад 43 мільйони гривень направлять на капітальні видатки. Загалом на капітальні видатки спрямували 216 мільйонів гривень. Це стосується будівництва нової вулиці Олега Шептицького. Там передбачається біля 11 мільйонів будівництва цієї вулиці. У нас є пропозиція замість цього зняти ці кошти з будівництва цієї вулиці і передбачити ці кошти на реконструкцію США. Так будуть відремонтовані чергові кошти міського бюджету. Нагадаю, мукачівці неодноразово звертались до місцевої влади, аби басейн США таки відновив свою роботу. Зважаючи на
звернення з тисячами підписів мешканців Мукачева, які вимагають від влади повернути басейн до США. Це означає, що це дійсно актуальна проблема. Вулиця Шептицького, я як депутат земельної комісії можу сказати, що там не факт, що на 100% врегульовані земельні питання. Маю на увазі, там у людей є майно, гаражі, і, можливо, вони мають право на приватизацію цієї землі. Депутати міської ради підтвердили перелік об'єктів, які в 2018 році будуть відновлюватися, цього пункту немає. Міський голова сказав, що воно і так буде виконано. Його слів можна зрозуміти, що воно може бути виконано лише за рахунок перевиконання бюджету. Але чи буде воно настільки значним в наступному році, ну, це час покаже, тому що, як ми спостерігали, у 2017 році не було таких великих перевиконань, щоб ми могли собі дозволити за рахунок переконання побудувати, виконати якісь роботи на 10-11 мільйонів гривень. Пропозиція депутата не набрала більшості голосів, тож бюджет на 2018 затвердили в попередній редакції. Варто додати, це вже нова редакція головного фінансового документу міста. Як можна прийняти бюджет 2018 року, коли державний бюджет України іще не прийнятий? А чому? От сьогодні і було показано усім, як фахово працюють наші чиновники у ратуші. Тобто сьогодні внеслися зміни в зв'язку з тим, що прийнятий бюджет і розподілення субвенцій, субсидій і так далі, так далі. Тобто сьогодні вже вносилися зміни в той прийнятий бюджет попередньої сесії. Також депутати ухвалили ряд інших рішень, більшість з яких розглянули на профільних комісіях, тож про що там йшлося і за що голосували широкому загалу, не повідомили. Більшість, яка складає сьогодні політичну силу єдиного центру, дружно голосує і на цьому питання закривається. Як простий мешканець, я не почув ні один аргумент, який би засвідчував правомочність правильного рішення цих всіх депутатів, які представляють більшість. На цьому тижні засідали Іхуцькі міські депутати. В четвер, 14 грудня, відбулось шосте пленарне засідання шостої сесії Іхуцької міської ради. Традиційно розглянули бюджетні питання та ухвалили низку рішень, що пов'язані із врегулюванням земельних питань та майна комунальної власності. Власне, серед основного – внесення змін і до бюджету на поточний рік та затвердження договору з містами-побратимами. Вже на цьому тижні в Хусті відбудеться і бюджетна сесія. Скандали, крик та звинувачення – саме такими трьома словами коротко можна описати останню сесію Ужгородської міської ради. Ужгородці звинувачували депутатів та міського голову Андрієва. Депутати від місцевих не відставали, зачепили всі критичні точки – зелені зони, перевізників, капремонти багатоповерхівок, відсутність стратегії розвитку міста. Перевести подих тим, хто був на сесії, від скандалу до скандалу ледь вдавалося. Тетяна Легеза все бачила і готова поділитися подробицями. Що, добре, ми вас почули. Депутати ще не встигли розпочати свою роботу, а в сесійній залі вже гаряче. Активісти буквально з перших хвилин штурмують депутатів. Першим під приціл, звісно, потрапляє голова, а потім решта. Люди відстоюють збереження зелених зон. Першочергово згадують так звану кірпічку. І хоч це питання у переліку другого пленарного засідання, протестувальники вимагають негайного його розгляду, бо ж не вірять у законність рішення. Не треба інсинуацій з цього питання. Не потрібно продовжувати відкладати вирішення цього питання. Це питання потрібно вирішити так само, як питання кирпічки, оскільки це ті самі зелені зони. То ми вимагаємо із цього приводу висловлення публічних позицій кожної з фракцій. Оскільки ви є представниками громади, ви маєте дослухатися до вимог громади. Ставіч, я була на вашій земельній комісії, де ваші депутати, ваші критичні зауваження до уваги не взяли. І один з них, пан Любар, сказав мені, а ви що, хочете все по закону? Так от, ми вам заявляємо, ми хочемо все по закону. Це зелена зона. Міський голова запевняє, забудови не буде. Вже направили листа орендарям території щодо скасування оренди, але навіть депутати у це не вірять. Наполягають додатково проголосувати за письмове повідомлення орендарям. Сьогодні до закінчення робочого дня лист і фірмі-орендарю цієї земельділянки про те, що міськрада не бажає продовжити договір оренди з тим, щоб ця земля повернулася у власність громади і там можна було влаштувати сквер. Не оминув скандал і роботи перевізників, яким депутати хоч і з другої спроби, але погодили виділити понад 22 мільйони гривень компенсації за пільговий проїзд пасажирів. Під час скандалу містяни звинувачують мера, що гроші підуть його дружині. Згадала і про болюче питання електронних квитків за проїзд.
За 26. Цього автобуса? До цього проєкту рішення процедури критичні зауваження. Критичні зауваження. Голосуємо за критичні зауваження. Автобус. Я надам слово. І після цього виходить, що ці кошти... Шановні колеги, голосуємо за критичні зауваження. У нас немає обліку ніякого. У нас немає електронного обліку. Мені дати слово спочатку перед голосуванням, від мені голосування. Ну, як це називається? Ви порушуєте регламент. Ну що це? Перевізників, які взагалі вирішають на фільгове... За 21 рішення прийнято. Лише електронний квиток має дати об'єктивну картину. Оскільки зараз ми виступаємо за те, що підприємці треба підтримувати, але не малювати цифри з неба. Електронний квиток, він покаже об'єктивний результат, скільки людей було перевезено, і ми тоді виплатимо їм кошти. Якщо б було бажання, знову ж таки, повторюю, за 2 роки це можна було зробити. Бажання просто немає. Та й на цьому пристрасті не вщухають. Конфлікт вибухає довкола фінансування капремонту багатоквартирних будинків. Звучать варіанти, що жителі мають доплачувати 5, 10 чи 20% вартості. Перші два критичні зауваження депутати не погодили, то жителям доведеться сплачувати по 20%. Голова зауважує, що це цілком демократична вартість. Приміром, у сусідніх областях вона куди більша. На наступному році буде менше коштів в бюджеті нашого міста для того, щоб охопити більшу кількість будинків, в яких можна провести ці капітальні ремонти, покривель, водопостачання, водовідведення та електрощитових. Саме з цією метою ми прийняли рішення про збільшити участь співфінансування мешканців багатоквартирних будинків. Стосовно інших обласних центрів нашої країни, то в нашому місті це найнижчий відсоток. Івано-Франківськ, Львів, я був декілька днів у відрядженні в Луцьку, там співфінансування на рівні 30%. Здавалося, після тих заяв та звинувачень містям, які сипалися на депутатів, більше нема чому дивуватися. Та тут вже не витримав сам депутатський корпус. Не виконується робота в інтересах громади, неефективно використовуються кошти, нічого не робиться в галузі туризму. Про це заявив депутат Ужгородської міської ради Микола Сюсько. Ужгород вже більше 2 років говорить, що Ужгород має бути туристичним містом. Що зроблено в даному напрямку? Чи в нас є спеціалісти всеукраїнського масштабу, кого Вальшандр, чи залучили когось із них до процесу розробки програми розвитку туризму? Ні. Особисто з ними спілкувався, особисто їх питав. Сьогоднішній день робиться багато чого в місті, але це не завдяки якраз ефективній діяльності міської ради, а можна сказати, що навпаки. Це завдяки тому, що йдуть процеси децентралізації, бюджет збільшується кратно, тобто у нас є видаткова частина дуже велика, і як ми бачимо, вона не зовсім ефективно використовується. Я думаю, що колеги мають рацію в тому, що бюджет, сам звіт по бюджету виконання за 2017 рік має дуже багато зауважень. Це його особиста думка, ви його з цього приводу запитаєте самі, але я хочу сказати, що якщо в місті не буде покращуватися інфраструктура, це, що ми зараз робимо, то про яких туристів можна говорити, якщо вони будуть ходити по поламаних дорогах, по там неприбраному місту, чи по розбитих тротуарах, чи не по освітленому місту. Тому це такі більш, я вважаю, політичні заяви, а не заяви, які стосуються конкретно розвитку нашого міста. На противагу усім супротивам, Ужгород – туристичне місто, яке розвивається у цьому напрямку. Але це заслуга громадськості і аж ніяк не мерії або ж стратегії, заявляє туризмознавець Федір Шандор, який фактично і розсудив депутатів. Це транзитний туризм, це туризм івента, тобто конференц-туристи, зустрічі. В цьому році Ужгород став номер один весільним туризмом в Україні. Тут дешевше приїхати пожити, одружитися, накормити гостей, провести анімацію, ніж у себе зробити це в урбанізованому місті. Тому об'єктивно тут нема заслуги ні влади, ні безпосередньо якихось стратегічних планів, Ужгород туристичний сам по собі. Цікаво, що з цими словами погоджуються й жителі обласного центру. Мені здається, наш Ужгород став дуже туристичним містом, дуже активно розвивається. Багато туристів, кожного дня словаків ми бачимо, угорців. Мені здається, що ми направляємося у правильному шляху і нам треба розвивати такі цікаві локації, ярмарки, тому що вони тільки підігрівають інтерес до нашого містечка. Мені здається, це громадськість більше. Вони організовують фестивалі такі схожого типу і люди активізовуються, беруть участь, будують пряничні будиночки, беруть участь у благодійних різних таких аукціонах. Я нічого нового не скажу, що в основному, я би так сказала, і поклик, і якби атмосферу, і тон задають мешканці. Ну, доказом цього навіть і цей фестиваль, і дуже багато різних фестивалів на протязі року. В основному, в переважній більшості ініціатива належить громаді. Тобто
ужгородці хочуть приймати в цьому участь, вони хочуть бачити гостей у місті, і вони задають такий темп, і, зокрема, і міській владі, хоча і вона дійсно останні роки робить для цього хороші зусилля. Освоєно на даний момент 74 мільйони гривень. Передбачено 143 мільйони гривень. Колеги, половина грошей не освоєна. І про це чітко написано в цьому звіті. Які заходи в освіті, в сфері освіти було вчинено за останні 2 роки? Які інноваційні підходи було впроваджено в освіті? Я цього не бачу нічого. Я не бачу жодного курсу, чому у нас не ведено бізнес для школярів, чому у нас не ведені інші інноваційні курси, чому у нас нема конкурсу стартапів. Торкнувся і наболілого відсутності стратегії міста ось уже майже 2 роки. Але, як нам пояснює Ольга Травіна, це питання вирішено. Затримка полягала у проведенні тендера, у якому за правилами мали взяти участь мінімум 2 представники. Перший був тільки один, вдруге бажаючих взагалі не було. І тільки з 3-ї спроби вдалося його таки провести. Переможцем став Національний інститут стратегічних досліджень при президенті. Тож робота розпочнеться вже січня 2018-го. Представники, які були запрошені і вони взяли участь у засіданні переговорного комітету, відповіли професійно на всі запитання, які були поставлені. Крім того, Національний інститут стратегічних досліджень як потенційний виконавець запропонував набагато нижчу ціну, ніж та, яка була вказана нам в технічному завданні і в умовах, да, по заключенню угоди. Тому поставлена крапка. Розпочиналася сесія зі скандалами та звинуваченнями, а закінчилася фінансами. Чиновники виділили 26 мільйонів на закупівлю громадського транспорту наступного року. Роботу 18-ї сесії депутати продовжать на 2-му пленарному засіданні 21 грудня, під час якого вони розглядатимуть одне з не менш скандальних питань – виділення 1,5 мільйона гривень на службовий автомобіль для мера міста Богдана Андрієва. Ну а Рахівська міська рада звернулася до Нацполіції та Генеральної прокуратури України з вимогою закрити в місті незаконний гральний бізнес, як йдеться у зверненні. Незважаючи на спеціальну заборону, у місті гральний бізнес процвітає. Апарати працюють під виглядом національної лотереї «Фаворит». Мережі національного оператора «Золотий кубок», національної лотереї «Спортлото». Деякі з них працюють і цілодобово, без отримання на те відповідних дозволів та погоджень. Якою буде реакція поліції, розкажемо незабаром. Засідали на цьому тижні депутати Мукачівської районної ради, аби завершити рік без заборгованостей по зарплатам, внесли зміни до бюджету поточного року. В районі вдалося знайти власні кошти, які відповідним рішенням депутати перенаправили на заробітну плату техпрацівникам бюджетної сфери. Ми, щоб забезпечити виплату всіх заробітних плат, це освіта, культура, медицина, в основному освіта в нас, тому що ви бачите, яка ситуація в області, ми підійшли практично до кінця року без заборгованості. Знайшли кошти, маємо виконання свого бюджету, то, що було заплановано, і таким чином ми вирівняли ситуацію. На дорогу в 2018-му сподіваються, що фінансування буде значно більшим, ніж торік. Практично без обговорень ухвалили і головний фінансовий документ на 2018. В нас є поки що невеличкі проблеми по медицині, тому що для того, щоб було повне забезпечення, нам не вистачає 3 мільйони гривень, але ми маємо сподівання, що це буде рішення все ж таки Києва, і нам гроші додадуть. У нас є певні ще додаткові надходження з фонду державного ДФРР, фонд державного регіонального розвитку, плюс там резервний фонд. Шукаємо ще можливості. Що в нас в прошлому році? Ми мали зразу 8,5 мільйонів, нам не вистачало. Ми прийняли бюджет, але 8,5 мільйонів нам не вистачало. Ми звернулися у Верховну Раду, Кабмін, отримали все, що я вам сказав, 1 мільйон 516 тисяч за цілий рік. Інші кошти, 7 мільйонів, ми знайшли своїх ресурсів. Як то в цьому році ми зараз все вже забезпечили. Основне – це заробітна плата, щоб було, вчителі, медики, культура і інші сфери управління. Ну і ще нововведення у Мукачівському районі. В наступному році дільничних лікарень там уже не буде, тож на працівників медичної галузі чекає скорочення. Ми їх перепрофілюємо за згодою селищної Чернодіївської і сільських рад Ракошиної Лучки. Вони дали добро, щоб їх перепрофілювати в амбулаторії загальної медичної практики. 13 мільйонів там нам було виділено на утримання перше півріччя, 13 мільйонів на утримання першої ланки. Якщо на другу ланку ми зараз забезпечили досить хорошо, практично нам дали
59 мільйонів 614 тисяч. І це ми передаємо місту Мукачево, яке має забезпечити через центральну лікарню на лікування всіх наших людей. До слова, з 1 січня 2018 року для всіх пацієнтів стаціонару всі ліки мають бути безкоштовними. Про це заявили в уряді. Лікарні зобов'язуватимуть це робити на ділі, а не на папері. Складанням списку препаратів займатиметься експертний комітет з відбору та використання основних лікарських засобів, спираючись на модельний перелік ВООЗ і останні наукові дані. Ну а якщо ви раптом потрапите на лікарняне ліжко і вам знову вручать довгий список всього, що треба принести з аптеки, ви маєте повне право знати, чому медпрепарати не пропонують безкоштовно або чому лікар призначає те, чого немає в оновленому переліку. В разі чого звертайтесь до правоохоронців. Ну, з 1 грудня в Україні відбулись нововведення щодо оплати за спожитий природній газ. Зокрема, поряд із сумою заборгованості спожитого блакитного палива вводиться графа так званого рекомендованого платежу. В підсумку сума, яку доводиться сплачувати, суттєво підвищується. За роз'ясненням, наші журналісти звернулись до постачальника газу в Закарпатській області. Чому потрібно за газ платити наперед, Андрій Білканич зацікавився у «Закарпатгазбуті». Для споживачів природного газу платіжки, які надійдуть до абонентів найближчими днями, будуть відрізнятися від попередніх. Зміни відбудуться в сумі нарахування за спожитий газ. Окрім вже звичної графи сплати за спожите блакитне паливо, в платіжках створюється нова графа, в якій значитиметься прогнозні нарахування за поточний місяць. Як пояснюють в «Закарпатгазбуті», так званий рекомендований платіж має на меті уникнути заборгованості, а його сума вираховується згідно алгоритму по кожному абоненту окремо. З тим, щоб реалізувати своє право на своєчасну оплату, ми в квитанціях, крім поточної заборгованості, яка виникла станом на перше числа, надаємо іще і віконце поле рекомендований платіж за поточний місяць. Тобто вже за грудень місяць цей поточний платіж розрахований, виходячи з вимог кодексу, передбачає якби середнє нарахування по кожному клієнту індивідуально в залежності від групи, до якої цей споживач відноситься. У відомстві наголошують та заспокоюють споживачів. Прогнозні нарахування за поточний місяць носять тільки рекомендаційний характер. Кожен абонент вправі особисто вирішувати, сплачувати його або ж ні. Однак таке нововведення має під собою певне підґрунтя. Так званий рекомендований платіж виник у зв'язку з тим, що Верховною Радою було прийнято закон, за яким прострочення виплатів комунальних послуг каратиметься штрафними санкціями. Відтак парламент в боротьбі з боржниками житлово-комунальних послуг вів штрафні санкції за несвоєчасну їх оплату. Або ж іншими словами, пені за кожен день несплати рахунку. Аби їх уникнути, споживач може сплатити в повному обсязі. Або ж частково рекомендований платіж за поточний місяць. Тим самим він уникне можливості нарахування штрафів. Фактично 5 днів. Кожний клієнт, який отримав квитанцію, має можливість, ніхто в такому випадку, звичайно, застосовувати штрафні санкції не буде. Тобто простроченою заборгованістю, якщо простими говорити для споживачів словами, наступає відповідальність з першого числа місяця, не наступного за звітним, а через один. Так? Тобто в січні місяці з 1 січня наступає відповідальність при несплаті заборгованості, яка виникла по стану на 1 листопада. Застосування штрафних санкцій передбачено незалежно від причин несвоєчасної сплати. В такому разі споживачу будуть нараховувати пеню за кожен прострочений день. Іншими словами, чим довше абонент не платить за комунальні послуги, тим більший у нього штраф. Доля Володимира Міхаліна, переселенця з міста Костянтинівка, що на Донеччині, привернула увагу громадськості. Пенсіонер змушений був покинути рідну домівку і виїхати з зони бойових дій у пошуках безпечного притулку. Зупинився на Закарпатті. Продав за безцінь будинок та нажите майно і у 2016 році переїхав з родиною до Мукачева. Придбав тут помешкання, що й призвело до наступної історії. Чоловік каже, не отримав субсидії ні в 2016, ні в цьому році. Володимир Міхалін, юрист, здаватися не збирається. За на його думку, неправомірні дії керівництва міського центру соціального захисту, населення подає скаргу до місцевого відділу поліції, яку вчасно не реєструють. Далі він іде до суду і на слідчого за невиконання службових обов'язків так само подає скарги. Ірина Ковальчук продовжить цю історію. Володимир Міхалін – переселенець з міста Костянтинівка. Це за 30 кілометрів від Горлівки, що на Донеччині. Пенсіонер, у минулому кваліфікований юрист, опинився з родиною у епіцентрі бойових дій. Мені 62 роки. Тобто я там вийшов на пенсію вже. Я юрист був, достатньо відомий юрист, у мене кілька побед в Європейському суді. В общем, все було
Сім'я, я, жена, двоє дітей. Ну, у мене був просто дуже хороший дом. У 2014 році ці бойові дії, спочатку у нас була ДНР, потім їх українська армія видавила, правда, без бою вони ушли, нас оставили. Ну, все одно, розумієте, от ця вічна стрільба, всі, з усіх сторон, і наші лупили, і в наших лупили, і безконечно. От це от уже, розумієте, просто ми чекали, думали, що може це закінчиться, але воно вже просто невозможно. Але остаточне рішення покинути рідне місто родина пана Володимира прийняла у 2016 році. З каталізатором у нас розвідгрупа проникла цих ДНРовців, її брали у нас під, прямо під домом почти. І почалась там така стрільба, жена сказала, що все, більше... Ну, мій дом дуже був хороший, я не хотів його бросати. Вона сказала, що все, вона більше не може тут жити, і все. І ми, ото, це случилось, по-моєму, десь в марті, і ми почали шукати, куди уїхати. Об'їздили кілька областей та зупинилися на Закарпатті. Першим відвідали Мукачево. Сподобалося настільки, каже пан Володимир, що вирішили осісти тут. Купили за гроші від проданого за безцінь майна будинок у місті над Латорицею. І тут все почалося. Знаєте, зона АТО багатими не приїжджають, да? Вот. Мы очень бедствовали, я обратился за назначением субсидии. Поскольку постановлением Кабинета министров 848 это разрешено, в частности, переселенцам из зоны АТО. Вот. Ну, Изотова и Федев мне тогда отказали. Я обратился в Министерство юстиции. Зотовой это очень не понравилось. То, что я обратился в Министерство юстиции, тем более, когда пришел ответ из Министерства юстиции, когда они ответили, что назначать или не назначать субсидию человеку, который купил, ну, я купил здесь дом, мотивируя тем, что я произвел покупку больше, чем на 50 тысяч гривен, отказали мне в субсидиях. Пан Володимир каже, звернувся до міського управління праці та соціального захисту населення, аби отримати субсидію на наступний 2017 рік. Я прийшов до 14 числа, как раз в конце рабочего дня, була в очереди. Ну, девица, значит, та, которая выдает, она просто фамилию называет, она автоматически компьютер открывает, чтобы мне достать. Потом вдруг поднимает мне вот такие глаза, говорит, ой, а вам субсидии нет. Я говорю, а как это? А вы знаете, а на вас компьютер перескочил. Я говорю, как это он перескочил? Ну, вот перескочил, вот всем начислил, а вам нет. Я говорю, ну, дайте мне... Відповідь, що на мене комп'ютер перескочив. Чоловік обурений, що так і не отримав письмового обґрунтування у відмові нарахування субсидії. Написав офіційний запит керівництво управління праці та соцзахисту населення. Так от я написав його 15 ноября, сьогодні 11 декабря. На цей інформаційний запит Зотова, я не знаю, що ця дама, вона під собою ног не чує, розумієте? Вона до сих пор мені відповідь не дала. Тот же день на гарячу лінію обратився Кабінет міністрів. Сегодня 11 декабря. С 15 ноября Зотова тоже должна была дать в течение 10 дней мне ответ. То есть на сегодняшний день ответ не получен. Хотя звонил на горячую линию, говорит, как, мы уже ответ получили. Ждите, вам тоже должен прийти. Ну, видимо, понимаете, до Киева ответ идет быстрее, чем с Валенберга 31 до Валенберга 51. Вот. Ну, тогда я понял, что тут действительно не то, что... Как говорится, ну что в самом деле, что-то с компьютером, там что-то у людей, что-то прямой умысел. Володимир Михайлін вирішив відстоювати свою позицію і написав заяву у кінці листопада цього року до місцевого відділку поліції. Ну, все-таки у меня какая-то есть квалификация юриста. Я знаю, что такое зловживание владою. Поэтому я обратился к пленуму Верховного суда, полностью нарушен пленуму Верховного суда. В связи с этим я обратился с заявлением в полицию. Выписал там пленум Верховного суда, но, как мы знаем, Немиш его изучил, это заявление, и сказал, что Верховный суд ничего не понимает, а Немиш понимает, и сказал, что нет состава преступления. Однак пан Володимир наполягає, що діяли працівники соцзахисту не у правовому полі, про що повідомив і поліціянтів. Я настаивал на том, что поскольку я подал это заявление 1 декабря, а оно, как нам информировал прокурор, что 6-го внесено, что суд должен был, это не по моей вине не состоялось заседание, заседание должно было состояться 4-го. Суд просрочил срок, назначил на 5-е, а теперь назначил еще на 5 дней. И обратите внимание, что если они внесли в РДР, дело простое. Вот я, пожалуйста, лица, которые я обвиняю в том, что они нарушили закон. И вот он я. Так вот прошло 5 дней. Что ж, думаете, меня вызвали для опроса? Ни в коем случае, меня никто не вызывал. Это еще раз подтверждает то, что они продолжают волокитить это дело. И ось знімальна група на засіданні суду по справі Володимира Михайліна, де переселенець озвучив свою позицію. Дата внесения в РДР 6-12. Дата моего обращения в суд 1-12.
Поэтому рассмотрение должно было происходить в течение 72 часов. Меня пригласили на заседание через 48 часов, то есть не через 72, а через где-то уже через трое, а через четверо суток, как вы помните, что вы меня пригласили на 5 число, а не на 4, как того требует закон. То есть вы уже в то время просрочили срок, определенный законом для рассмотрения этого дела. Моя жалоба, я полагаю, бесспорна. Вы перенесли это заседание еще на 5 дней, на 11 число. Теперь в это время прокурор берет и вносит. Можно ли сказать, что он добровольно внес? Поэтому, уважаемый суд, я прошу рассмотреть это и получить то, что ви обязуєте внести це в ЄРДР. Далі, після судової процедури, суддя оголосила вердикт щодо бездіяльності слідчого місцевого відділку поліції. Керуючись статтями 9, 284, 303, 304 КПК України, суд ухвалив провадження за скаргою Михайлина Володимира Григоровича Гавриловича на бездіяльність слідчого відділу Мукачівського відділу поліції ГУНП в Закарпатській області щодо невнесення відомостей за фактом кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань закрити. Ухвала набирає законної сили з часу її проголошення, окремому скарженню не підлягає, заперечення можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді. Звертала вашу увагу, провадження за скаргою підлягає закриттю, якщо слідчий інший будь-який орган, який має на це право, усунув ці порушення. Після засідання бурхливо обговорювали життєву ситуацію пана Володимира. Они внесли, чтобы я, так сказать, в суде спростувати мою жалобу. Вот. И сами ничего дальше не делают. Поэтому я думаю, что они дальше ничего делать не будут. Поэтому мы еще не один раз здесь в суде будем обжаловать их бездействие. Я розумію його ситуацію. Якщо він звернувся по допомогу у УПЗЗН, якщо я правильно назвав, значить, це було дійсно для цієї людини необхідно. І цю допомогу необхідно було дати. Кожен громадянин, кожен чоловік, кожна людина, мешканець міста Мукачево, має право, і не тільки право, я би більше сказав, і обов'язок захищати сам себе. Порядна людина, яка потрапила в таке скрутне становище, знаєте, що люди, які там потерпають в Донецьку і Луганську, потребують особливого захисту нашої держави. І тут на місці теж тут треба до них проявляти якусь і повагу, і терпіння, і розуміння. Аби висвітлити всі сторони конфлікту, звернулися до керівництва Мукачівського управління праці та соціального захисту населення. Позитивна зміна є, що суд поставить остаточну крапку. Все. Більше ми коментарів ніяких не будемо давати. Доклали максимум зусиль, щоб прийняти правильне рішення, надсилали інформацію в Міністерство соціальної політики. Нам підтвердили, що наші дії правомірні з Мінсоцполітики. Тому ми тепер чекаємо рішення суду і з ним погодимося безперечно. Наразі заява Володимира Михайліна поліціянтами зареєстрована. За даним повідомленням було відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за статтею 367 Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. В рамках даного кримінального провадження ми з'ясуємо, чи належним чином та в законний спосіб працівники держустанови виконували свої службові обов'язки по завершенню справи, якої буде прийнято остаточне процесуальне рішення. У яку сторону схиляться Терези Феміди та чи отримає переселенець з Донеччини субсидію, будемо стежити та інформувати у наступних сюжетах. Ну і далі продовгує очікувані зміни. В Раківському та Тячівському районах за державні кошти продовжують ремонтувати дороги, встановлювати тротуари, нові системи вуличного освітлення, також будувати трибуни на місцевих стадіонах. Субвенція надійшла з державного бюджету за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Олександра Балух була на відновлених об'єктах і готова ділитися інформацією, тож більше дивіться далі. У Рахові за державний кошт відремонтували дорогу та встановили тротуари. Міський голова каже, на такі зміни чекали вже давно. Встановили нові тротуари, змінили дорожній одяг, встановили нове асфальтне покриття. Ці всі роботи зроблені за кошти державного бюджету, завдяки субвенції, дякуючи нашому депутату, народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці. Цю вулицю чи не найбільше люблять саме туристи. До речі, нею ж відбувається і основна хода на найбільшому фестивалі краю «Гуцульська бринза». Міський голова зізнається, сам уже кілька разів чув схвальні відгуки від туристів. Каже, і це не єдині зміни у місті. За державний кошт вдалося і збудувати нові трибуни на місцевому стадіоні. В Рахові футбол
дуже люблять і поважають. Цього року команда з міста взяла участь у чемпіонаті області вищої ліги і показала дуже гарні результати. Розуміємо, що для виступу в чемпіонаті області у вищій лізі нам необхідно мати відповідну інфраструктуру. І цього року ми розпочали. Завдяки субвенції з державного бюджету ми отримали кошти у розмірі 540 тисяч гривень і побудували ось ці гарні сучасні трибуни. Довгоочікувані зміни відбулися не тільки у самому місті, а й в районі. У селищі Ясіня встановили нові тротуари у самому центрі населеного пункту. Роботи розпочалися і вони вже у стадії завершення. Як бачите, сьогодні вже завершують цю площу по обидвох сторонах центру. Ясеня прийшли ці роботи по встановленню бруківки. Кошти надійшли і субвенції, яку отримали за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Селищний голова каже, що 10% від загальної суми виділили із місцевого бюджету. Ясінянці ж радіють. Кажуть, зараз вже й ходити вулицею легше. Тротуари будуть гарні, не буде грязі, не буде, може буде чисто ходити у нашому селі. Легше, бруківка дуже гарна, ми дуже вдячні, все гарно. Будемо всі, не будемо ходити у резинових чоботах, але будемо ходити в туфельках. Ясінянський селищний голова каже, попереду роботи ще дуже багато. Планують встановити бордюр на центральній дорозі, а також оновити систему вуличного освітлення. Цим, до речі, вже можуть похизуватися і тячівці. Там за кошти того ж державного бюджету потрохи переходять на світлодіодні світильники для освітлення вулиць. Вони відрізняються довговічністю, потужністю і високою ергономікою. Ці пристрої формують ідеальні умови для зовнішнього освітлення та скорочують витрати на електроенергію. Зручні у використанні, що спрощує обслуговування вуличного освітлення. При цьому передача кольору і яскравість світла значно перевищують аналогічні показники натрієвих ламп. Це головні причини, які спонукали міську владу Тячева перейти на LED-освітлення. В цьому році ми по вулиці Оемійській Незалежності і вулиці Кошета ми поміняли натрієві лампи, які мали 150 Вт плюс пускачі до 40 Вт. Це, вважайте, біля 200 Вт кожна лампочка мала. Ми таке поміняли на світодіодні світильники, які були 50 Вт. Це ми втричі зменшили потребу світла на цих трьох вулицях. Цікаво, що все це працює в автоматичному режимі. Лампи запрограмовані на тривалість світлового дня. Закупити їх вдалося завдяки субвенції, яка надійшла у район за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. За державні кошти у Тячеві нещодавно оновили й автошляхи. Дорогу Тячів, Лази, Округла, Вільхівці почали ремонтувати ще влітку 2016-го. Цьогоріч продовжили. Загальна протяжність 13,5 кілометрів. Нам в цьому році вдалося її зробити 11 кілометрів. Лишилося 2,5 кілометри, фактично на слідуючий рік вже готові проєкти на цих 2,5 кілометрів. А завдяки чому ми зробили? Завдяки тому, що вдалося спланувати співфінансування з трьох джерел. Перше джерело – це місцевий бюджет, друге джерело – це гроші, які поступили від митного експерименту з області. І третє джерело фінансування – це, що нам посприяв народний депутат Василь Васильович Петьовка, і ці гроші були використані теж для будівництва двору. Важливо те, що на досягнутому не планують зупинятися, оскільки дальні села також потребують ремонту дороги. На слідуючий рік ми продовжуємо до села Округлої, до вулиці Шевченка села Округлої, і одночасно буде воно продовжуватися в сторону села Доберанське, це там є такий невеличкий якби хутор Форкошпоток. І от вона до того проявала, буде повністю дорога продовжуватися. Там буде будівництво двох мостів, підпірних скинок, і повністю оновиться цей проявал, і буде село Округло з'єднано із селом Добранське. У планах ще немало роботи. Інфраструктуру у Тячівському та Рахівському районах вдосконалюватимуть і надалі, у тому числі і за кошти субвенції, отримані за сприяння народного депутата від цього округу. У 2017-му пріоритетом для Хуста теж став дорожній ремонт. За рік вдалося відремонтувати 15 вулиць, тільки з міської скарбниці на це витратили близько 35 мільйонів гривень. Крім того, були залучені і кошти з обласного бюджету, і з державного. Більшість вулиць відремонтували якісно і тут без претензій від містян. Однак дорожній ремонт, принаймні на двох вулицях, залишає бажати краще. У міській раді пообіцяли зобов'язати підрядників усунути недоліки. Більше про хуські дороги розкаже Вікторія Василенець. У році, що минає, у Хусті вдалося відремонтувати більше одного десятка вулиць. Їх і асфальтували, і вкладали бруківкою. Крім того, активно велися роботи і на тротуарах.
Міському бюджету таке задоволення обійшлось приблизно у 35 мільйонів. Однак були залучені кошти з обласного і з державного бюджетів. Про це поінформував Хуський міський голова. Також наголосив на тому, що пріоритетом для Хуса буде дорожній ремонт і в наступному році, адже розпочати необхідно продовжувати. Ми повністю завершили в цьому році вулицю Колгоспну, ми завершили вулицю Кирівську, ми завершили вулицю Шутка, ми завершили вулицю Тичину, ми завершили вулицю Ольги Княгині, ми завершили вулицю Маланюка і ще 5-6 вулиць я можу назвати. Це вулиця Колодзінського, це вулиця, де в нас багатоповерхова забудова Слов'янської вулиці, ми повертаємо на багатоповерхову забудову. Також цю вулицю ми заасфальтували. До прикладу, вулицю Косичну ремонтували 2 роки поспіль. Загальна її протяжність – більше 1 кілометра, а вартість брукування – більше 11 мільйонів гривень, з яких близько 2 мільйонів перераховано з Державного фонду регіонального розвитку. Решта – кошти міста. Вже відремонтовану вулицю у жовтні урочисто презентували тамтешнім жителям. Має вона історичну цінність та стратегічний напрям. Адже це одна з найстаріших вулиць Хуста, що сполучає місто з об'їзною дорогою та веде до туристичної родзинки краю – долини Нарцисів. Крім того, цього року завершили вулицю Ломоносова, яку тут називають Малою об'їзною, і повністю відремонтували колгоспну, через яку можна дістатися Хуської об'їзної. Щодо Івана Франка, то тут лишилося ще тротуари вкласти бруківкою, а от асфальтне покриття вже встелене. Це друга частина після пенсійного фонду, після нашого Хуститця і до виходу аж у місто Тячів. Ці роботи ми будемо продовжати на слідуючий рік. Залишилися бордюри виставлені, тротуари лівою стороною, і ця вулиця буде перспективно завершена. Більшість вулиць відремонтовані у Хусті якісно, і тут без претензій від містян. Однак дорожній ремонт принаймні на 2 вулицях залишає бажати кращого. Нарікання місцевих зрозумілі, адже зроблений він на швидку руч. Мова про першу частину вулиці Німецької, другу частину Островського. У міській раді на це відреагували і пообіцяли зобов'язати підрядників усунути недоліки. Якістю роботи я категорично не задоволений. У нас є договір, гарантійні сроки 3 роки, і в мене відбулася дуже серйозна неприємна розмова з керівником цієї структури, і він за свій рахунок весною перекатає цю діляночку роботи, яку він зробив. Це стосується і вулиці Шутка, і це стосується вулиці Островської. Неякісний, мабуть, асфальт і вже не в той час, який ми клали, але я вас хочу запевнити, і ви це зможете легко перевірити, що ці 3 вулиці весною ми за рахунок підрядчика переробимо, доасфальтуємо, переасфальтуємо і таке інше. Люди від цього тільки виграють, тому що слой на Островській вулиці місцями досягає 5 замість 5 – 10 сантиметрів асфальту, і верхній слой, який ми ще покладемо, це тільки на користь мешканцям вулиць, які там живуть, і громаді міста Хуста. Островського робили у 2 етапи. Перший етап був завершений ще 2 роки тому. Цього року мали завершити ремонт до кінця вулиці, що в грошовому еквіваленті становить 1 мільйон 54 тисячі. Однак, як бачимо, кінець осені і початок зими були несприятливі для ремонту, тому результат виявився не таким, який очікувався. Я вас запевняю, що особисто я і наша каденція у листопадневий або в грудневий місяць асфальт в місті Хусті покладатися не буде. На це є період, коли це можна робити. Але хочу вам сказати для тих активних критиків, які нас справедливо критикують, я їх підтримую в цьому, що з бюджетними коштами дуже все непросто. Це треба зробити проєкт, треба зробити експертизу, треба отримати ці кошти, провести тендера, підписати угоди. І тут є ціла серія підспудних камнів. Ремонт Німецької по проєктно-кошторисній документації складає 1 мільйон 650 тисяч гривень. На сьогоднішній день заасфальтовано лише частину до переїзду протяжністю у 100 з лишком метрів. Після переїзду підсипали дорогу щебенем. Вартість цих робіт – близько 300 тисяч гривень. Однак оплачуватимуться роботи після того, як недоліки дорожники усунуть. Тобто вже наступного року. Щодо каналізації, то Володимир Кащук відповів, що асфальту поки нема на тій ділянці дороги, де вона відсутня. Там поставлені колодязь, де ми приймаємо лівневу каналізацію по цьому. А йде мова про другу частину від переїзду, так, там у нас нема каналізації, там ми поміняли повністю газопровод і повністю поміняли водопровод. Тобто ми при зустрічі з мешканцями говорили, що якщо робити це, там треба робити перекачуючу станцію, тому що переїзд підвищення
іде уклон дуже великий в сторону Німецької вулиці, в сторону Тиса. Ми там не можемо нікуди скидувати. І питання, дійсно, це відповідає дійсності, що каналізування, фекальної каналізації там нема. Перебуваючи на німецькій, ми опитали тамтешніх жителів, як їм ремонт. Кажу, що прекрасно. Тут така була біда, що взагалі грязь, люди тяжко до роботи доїжджають. Таке, ну. Дуже добре. Ото ще раз будуть покривати, навірно. Ще одно буде покриття. Лишили для тротуару місце, та і все. Я думаю, що добре буде. Ой, до цього часу дуже в нас проблема була, що нам вікно каміння на метали, в общем, у вікно нам ударило, порохи ужасні. В общем, ми вже задоволені, хоч трошки щось зроблено, ну, що хоча б один слой поставили того асфальту, що вже немає тих уже пилюки тої, і кажуть, каміння в то не скачеш. Мені кажеться, що після морозів ото все буде опять засідати, там, ну, як, ну, кришитися, все. Ото бо треба і до кінця довести. Я рахую, що треба вже тротуари зробити, бордюри поставити, вже щоб було якось, ну, більш якісно. У 2018 році також ремонтуватимуться вулиці. У нас є виготовлено ряд проєктів на асфальтування вулиць, і це в першу чергу я хочу вам сказати про те, що до центрального стадіону у нас буде йти бруківка. Ліва, права сторона і вулиця Бачинського, Шерегіїв будуть заасфальтовані. Ми концентруємося в цьому. Ми би хотіли розпочати вулицю Чижмаря, вулицю Гойда. Біля лісокомбінату нам потрібно і вулицю Тиху міську також заасфальтувати. На це у нас вже є проєкт експертизи. Ще 5 вулиць ми хочемо зробити проєктно-технічну документацію і при можливості і грошах ми можемо це робити. У пріоритеті буде і Львівська. Власне, цей проєкт багатомільйонник, його реалізація розрахована на 2-3 роки. Однак спершу на ній замінять водопровід та встановлять каналізацію, яка тут повністю відсутня. Тож роботи з дорогами і у наступному році у Хусті вистачить. Далі про тих, хто боровся за майбутнє не тільки для своїх родин, але й для цілого світу. На цьому тижні в Україні відзначили День вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 14 грудня 1986 року, через трохи більше, 8 місяців від катастрофи, ліквідаторам наслідки аварії вдалося завершити будівництво саркофагу над четвертим реактором електростанції. Воно далося їм ціною власного здоров'я та навіть життя. Як вшановували героїчний вчинок на Закарпатті, де сьогодні проживає більше 2000 ліквідаторів техногенної катастрофи, Андрій Білканич розкаже. 11-й рік поспіль, 14 грудня, Україна вшановує пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 1986 року було завершено будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком Чорнобильської АЕС. На Закарпатті згадали про трагедію зустрічі керівництва краю з ліквідаторами та постраждалими від аварії. Правильно зробив законодавець, який встановив саме цей день, тому що ясно, що 26 квітня ми можемо лише вшановувати пам'ять і згадувати ті, це як самий чорний день в історії нашої країни і, мабуть, усього світу. Одначе ж у людини був якби вибір або опустити руки і впасти в розпач, що є більшим гріхом за всі. Ви були ті перші або серед тих перших, або у складі тих, котрі насправді рятували не тільки державу, не тільки український народ, але і майже всю Європу, а тут було сказано, що, а можливо, і світ. Продовж 8 місяців будівництво саркофагу, який повинен був захистити від радіаційного випромінювання ядерний котел, пройшли більше 600 тисяч людей. Залучали не тільки будівельників, але й військових, медиків, рятувальні служби, вільнонайманих робітників. Мешканець Берегова Василь Тарасов на той час проходив строкову військову службу. Як пригадує, отримавши наказ їхати в Чорнобиль, сприйняв його без будь-яких вагань. Міняли один одного і йшла така ротація. Ну, прийшов час і мені, і я тоді, як це колись начальник політвідділу спитав, ну що там, Тарасу, ти підеш там чи не підеш? Ну, я сказав, я солдат, і якщо пошлють, о, бачите, є ще люди, які
бо розстаються з посадами, розстаються з партійними квитками, на той час і офіцери не були партійними. От, і не хочуть йти, а тут от є таке. В 30-кілометровій зоні військовий пробув більше 2 місяців, після чого повернувся назад. Отримавши відповідний документ проходження служби в зоні відчуження, ліквідатор невдовзі отримав статус учасника ліквідації Чорнобильської катастрофи першої категорії. А з ними пільги та компенсації. Однак, на жаль, з кожним роком соціальний пакет, гарантований державою, скорочується. А в сьогоднішніх соціально-економічних умовах в країні бажає бути кращим. Однозначно, що урізали, хоча років 10-15 назад я міг з тих виплат, які були щорічні виплати, я міг собі заготовувати матеріал для будівництва будинку практично на сезон. Зараз усіх тих річних виплат того немає. Дещо збільшилися пенсії, але оскільки я не отримую пенсію як державний службовець, тому не дуже слідкую за цим. Сьогодні на Закарпатті проживає майже 4 тисячі громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них понад 2 тисячі – учасники ліквідації аварії. Для них держава вже на протязі 3 десятиліть гарантувала пільги, основні з яких фінансуються з державного бюджету, а також з обласного та місцевого. Як зазначає керівник департаменту соціального захисту населення, за 11 місяців поточного року в повному обсязі таким громадянам виплачено пільги та компенсації у сумі понад 5 мільйонів гривень. Перелік пільг, які отримують дана категорія громадян, становить понад 20 видів пільг і компенсацій з державного бюджету. І цього року сума ця складає близько 6,3 мільйона гривень. Це різного характеру види виплат. На 1 грудня ми маємо вже фактично проплачені майже 5,9 мільйонів гривень з державного бюджету на відшкодування пільг та компенсацій громадянам, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Та майже з кожним роком центральна влада переглядає пільги для чорнобильців. І зазвичай в результаті їх перегляду відбувається скорочення пільг для певних категорій учасників Чорнобильської катастрофи. Яскравим прикладом слугує 3-я категорія, для якої відмінені основні пільги, в тому числі на лікування. А для 2-ї категорії ліквідаторів відмінено право на санаторно-курортне лікування. І це ще не весь перелік того, що втратили чорнобильці за останні роки. На жаль, 2 роки назад були внесені відповідні зміни в законодавстві і пільги, виплата пільг і компенсацій, наприклад, в частині оздоровлення, її зняли, на жаль, і з 2-ї і з 3-ї категорії Чорнобильської. Залишилася вона тільки для інвалідів. Проте, що стосується житлово-комунальних послуг, ця пільга залишилася і для інвалідів, і для 2-ї категорії постраждалих громадян, і для 3-ї категорії. Проте для 3-ї категорії вона на сьогодні надається тільки у випадку, там визначається сукупний дохід сім'ї. От від цього сукупного доходу сім'ї залежить, чи можуть вони скористатись даною пільгою чи ні. Водночас відбулися позитивні зміни в частині пенсійного забезпечення. Вона після перерахунку збільшилась та в середньому становить 3,5 тисячі гривень. Крім цього, з початку нового року відбудуться зміни в частині втрати годувальника для сімей, в яких є учасник ліквідації Чорнобильської катастрофи. Щоправда, тільки 1-ї категорії. Дружинам, чоловікам, які втратили годувальника із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії 1, пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від причинного зв'язку смерті, пов'язаної з Чорнобильською катастрофою. Що ж до житлового забезпечення закарпатських чорнобильців, то сьогодні в органах соціального захисту стоять на обліку за житлом 176 сімей, з яких 31 сім'я, де є інваліди або ж втратили годувальника. На ці потреби вже 3-й рік поспіль відсутні видатки з державного бюджету. А останнє житло для чорнобильців в області було надано ще в 2013 році. В березні цього року Верховна Рада зробила крок назустріч, прийнявши закон про повернення знятих пільг чорнобильцям. Однак до сьогодні цей закон ветований президентом України. Тож поваги до минулого та тих, хто віддає життя і здоров'я заради спокійного життя інших. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте М-студіо на каналі YouTube, у Facebook, знаходьте сайт mstudio.net.ua. Тримайтесь, все буде добре.